Стратегічна сесія для бізнесу щодо створення та розвитку бізнес-об'єднань, їх переваги, стратегії та структури. Цей захід відбувся у Смілі. Він є надзвичайно важливим для спільноти підприємців Смілянської громади, оскільки він спрямований на посилення співпраці між ними та створення міцних бізнес-об'єднань. Захід відбувся за участю Smart People Business School із міста Рівне. В рамках проекту підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів на запрошення міського голови Сміли ми сьогодні з командою експертів-консультантів, які займаються розвитком бізнес-об'єднань. Я вірю, що сьогоднішня зустріч дасть поштовх для того, щоб місцеві підприємці об'єдналися, навчилися взаємодіяти разом, адже у них багато спільних проблем, які можна вирішувати гуртом. А також я сподіваюся, що ця зустріч допоможе в налагодженні діалогу між міською владою та бізнес-спільнотою Сміли. Учасники сесії для бізнесу отримали практичні знання та інструменти для розробки ефективних стратегій, які допоможуть у подальшому розвитку їхніх підприємств. В бізнесу, в кожного підприємця, в кожного підприємства є схожі проблеми. Це проблема дефіциту персоналу, це проблема отримання певних дозволів або співпраці з контролюючими органами, це безпосередньо проблема залучення фінансового ресурсу. І коли кожен з підприємців вирішує цю проблему окремо, це досить складно зробити і не завжди це є ефективно. Натомість в тих містах, де є гарна взаємодія між міською владою і об'єднаною бізнес-спільнотою, єдиною бізнес-спільнотою, яка має єдину позицію, яка має розуміння того, які проблеми і питання вирішувати в першу чергу, такі спільноти і міста мають кращі економічні результати. Тому я впевнений, що сьогоднішня зустріч буде таким першим кроком для гарного, конструктивного діалогу між міською владою і об'єднаною бізнес-спільнотою Сміли. Захід проводиться в рамках реалізації проектної ініціативи забезпечення якісним водопостачанням промислової зони міста Сміла. В межах проєкту – підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів. Сьогодні у нас відбувається захід, який в перспективі, сподіваємося, має об'єднати бізнес навколо їх проблем. Цей захід, я думаю, що він налагодить комунікацію між бізнесом та владою і в подальшому зможе вирішити ряд питань для бізнесу, що саме їх турбує. Сьогодні стратегічна сесія проводиться в рамках проєкту ПРООН, де Сміла стала одним з переможців. І в рамках цього проєкту є дві складові. Одна складова тверда – це безпосередня закупівля обладнання для водоканалу, це земельні роботи, це монтаж труб. І є м'яка складова – це безпосередня робота з бізнесом, це затвердження програми підтримки підприємництва, що у нас була затверджена на минулій сесії. Ну і взагалі розвиток підприємницького середовища в громаді, тому що бізнес є основним наповнювачем міського бюджету, тому в рамках цього проєкту ПРООН підтримує розвиток бізнесу в Смілянській громаді в тому числі. Тренери відверто поспілкувалися з представниками смілянського бізнесу, які зацікавлені у розвитку власної справи та прагнуть створити потужне об'єднання саме підприємців Сміли, щоб згуртовані бізнесмени були рушійною силою змін у громаді. Якщо один раз зібратись, вийти і боротись проти чогось, ну, скажімо, як Майдан скинув Янукович, це було неймовірно. Ми там стояли, я не вірив абсолютно, але люди навколо стояли з такою вірою, що вони мене заразили цим, я теж. Але як це відбудеться, я не знав. Фактично Майдан зробив одну дію, він скинув Янукович. Але Майдан не може розбудувати країну. Тобто це різні речі. Когось скинуть один раз, як це самопорадно, вийти і досягти якоїсь одного рішення. А от щоб системно щось працювати, має бути інша модель функціонування. Майдан – це класна модель для того, щоб створити, досягти однієї цілі, ну от, продавити щось або не допустити щось. Тому треба усвідомлювати іншу модель. Я спробую розповісти, як це працює, думаю, що в нас все буде. Стратегічна сесія є частиною масштабного проєкту з економічного відновлення, що демонструє прагнення до сталого розвитку та покращення бізнес-інфраструктури в Смілі. Ця подія може стати ключовою для побудови успішної ділової екосистеми в нашому місті, залучаючи нові можливості для підприємців і сприяючи зростанню місцевої економіки.